Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Южненські новини» у студії Юля Гринишина. І далі про головні події в місті. Валерій Горбатко, другий директор ОПЗ, відвідав Палац культури «Дружба» напередодні 30-річчя закладу. Велика гра для дорослих та дітей. У Южному засновано пластову станицю. День працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначили в Южному. Валерій Горбатко відвідав Палац культури «Дружба». Візит другого директора Одеського припортового заводу відбувся 8 листопада. Валерій Степанович зустрівся з директором Палацу культури Петром Кутенцем. Разом згадали моменти створення закладу і його подальшого розвитку. Детальніше у нашому матеріалі. Напередодні ювілею Палацу культури «Дружба» заклад відвідав Валерій Горбатко. Будівництво та розвиток Палацу культури – важливі моменти в історії Валерія Степановича як директора Одеського припортового заводу. На посаду його призначено у 1986 році. Валерій Горбатко згадує, що прийняв заморожений об'єкт. В період перестройки багато, навіть промисловий об'єкти, були заморожені. И пришлось приложить много усилий, чтобы этот объект включили в планы ввода. Тем более это был объект культуры. А вы понимаете, что если промышленные объекты заморожены, то включить объект культуры в планы было очень сложно. Кроме того, строительство Дворца культуры было в условиях действующей советской системы, когда все материально-техническое снабжение, все обеспечения строительными материалами, все это было по нарядам, лимитам, фондам, все это нужно было получить заранее. Згодом розпочалася реконструкція Палацу культури. Першим приміщенням, де провели ремонтні роботи, стала велика концертна зала. Встановили нові крісла та технічно переоснастили сцену. Валерій Горбатко пригадує, що крісла для глядачів тестував самостійно. Было у нас тут 1200 мест. Естественно, когда мы стали ставить более комфортные кресла, некоторые товарищи решили это все уплотнить. Мы еще, процесс был, я пришел, сел на кресло, я говорю, как вообще сидеть? Тут же ноги нельзя поставить, давайте сделаем меньше мест, ну, чтобы людям было комфортно. И мы расширили, помнишь, да? Мы расширили эту ситуацию, сейчас мест чуть больше тысячи. Уже 15 лет со времени, когда мы сделали этот зал. Но хорошо вложенные деньги, или проще говоря, за хорошие деньги куплены хорошие кресла, они до сих пор в хорошем состоянии, они до сих пор красивы, они до сих пор достойны хорошего зала, хороших посетителей. Очень, для меня это очень яркий пример того, что в этом деле пожалеешь чуть-чуть, и потом окажется, что через 5 лет это надо уже опять что-то его царапать, менять что-то. Это не только потому, что, конечно, мы за этим очень смотрим. У нас за 15 лет мы заменили всего 2 кресла, которые вышли из строя, и то независящим от людей причинам. За період, поки Палац культури був підрозділом Одеського припортового заводу, було проведено реконструкцію також малої зали, коридорів та багато іншого. Підприємство завжди підтримувало Палац культури – від його будівництва і до моменту передачі у комунальну власність. Палац культури змінювався функціонально. Ще одним атмосферним місцем стало кафе. Петро Кутенець розповів історію створення нотного зображення на склі. Про цю історію Валерій Степанович, виявляється, не знав, тому мені приємно, що він тепер дізнався ще про один елемент історії заводського палацу культури в ті часи. Ми подумали з Володимиром Яковичем Дрібноходом, що гарно було б, щоб щось якесь, щоб люди не билися головою, ну треба якийсь чи значок повісити, чи і народжується така ідея, давайте ми якісь ноти на все це. І ці ноти ми взяли із гімна припортового заводу. Той, хто уважний, хто має музичну грамоту, він може і зараз пересвідчитися в тому, що це якраз приспів «Ми в своєму желанні єдине, щоб була багата Україна». Оцей кусочок в нотному вимірі, він і покладений. І цікаво було те, що
Коли я відправив компанію, яка займалася піскоструєм на склі, вони робили і скло, і в тому числі цей малюнок, мені звідти дзвінок і чоловічий голос каже, а ви знаєте, що, каже, ви давали нам ноти, каже, да, у вас, каже, там є дві неточності, я хотів вас уточнити, і називає мені специфічні для музикантів неточності. Восьма нота, а там треба, там не стоїть крапка біля восьмої ноти, щоб та шістнадцята звучала. Я кажу, я перегляну ще раз і уточню. Да, кажу, дійсно, там чи механічно, чи якимось чином, там ці дві, кажу, ви правильно сказали. Кажу, а ви звідки знаєте, ви інженер, який програмує те, що буде якийсь робот піскоструїти нас. Кажу, ви звідки знаєте? Він каже, а в мене освіта, я закінчив консерваторію. Виявляєте собі, консерваторію – це найвищий навчальний заклад в Україні, принаймні, де професійно готують музикантів. Найголовніше, як зазначив Валерій Степанович, це колектив працівників, які вже 30 років трудяться, аби заклад розвивався. Дуже багато людей працювало над тим, щоб дворець став таким, як він є зараз. І всіх назвати невозможно. Багато людей вложили свій талант, душу в те, щоб дворець працював. І хочу вам сказати всім їм велике дякую. Тим, хто участвував в будівництві, тим, хто участвував в розвитті, тим, хто працює зараз, всім людям, які зробили для того, щоб дворець жив і працював. Якщо б не було Дворця культури, життя в Южному була б зовсім інша. Також ми спитали Валерія Горбатка про долю ОПЗ. Нагадуємо, Валерій Степанович очолював підприємство понад 20 років. Наразі на заводі складна ситуація. Валерій Горбатко розповів нам, що гостро переживає новини про події на підприємстві. На його думку, наразі на долю Одеського припортового заводу можуть впливати лише у державних установах. Поки завод державний, государство должно находить варианты для того, чтобы завод работал. Государство, оно за это отвечает, завод государственный. Если вы не можете по каким-то причинам, отдайте завод на приватизацию. Пусть это делает кто-то другой. Поэтому тут два варианта. Нельзя завод держать с 1993 года в стадии приватизации. Нельзя его держать. Поэтому его нужно или заботиться государству о себе, или отдать завод на приватизацию. Вот поэтому ясно, завод должен работать. Завод должен работать, потому что уходят квалифицированные специалисты, которых нельзя потом вернуть. Поэтому Украина добывает 20 с лишним миллиардов кубометров газа. И если мы считаем, что завод государственный должен работать, часть этого газа должны отдать на завод. Отдайте по какой угодно цене, допустим, цена добычи там порядка 70-75 долларов. Отдайте этот газ на завод по 200. По 200, то есть, допустим, условно, Укргаздобыча заработает большие деньги, но завод будет работать, будет приносить дополнительную пользу, будут задействованы люди, будет реализовываться стоимость определенная, добавленная. Это, как сказать, государственный ход, если мы хотим. Если нет, если вы считаете по каким-то причинам невозможно, отдайте завод на приватизацию. Просто это весь вопрос решается не нами, он решается выше, но он не решается, ситуация топчется на месте. И вот то, что завод фактически почти два года простаивает, из двух лет он работал 6 месяцев, это же не дело. Велика гра для дорослих та дітей. У Южному засновано пластову станицю. 7 листопада на базі НВК імені В'ячеслава Чорновола відбулася перша робоча зустріч ініціативної групи. У ході зборів присутні подали заяви до вступу у ряди пластунів та обговорили організаційні моменти. Роботу активістів направляла представниця центрального офісу «Пласт» в Україні Тетяна Осадова з позивним «Подруга Діброва». Про плани Южненського осередку пластунів дізнавалася Галина Говда. Хто за те, щоб створити в місті Южному станицю Южне? Прошу підняти руки.
Пропозицію створити пластову станицю у місті Южне прийнято одноголосно. Історична подія заснування осередку пласту в Южному відбулася у актовій залі НВК М'ячеслава Чорновола 7 листопада. Присутні – місцеві активісти, одесити та подруга Діброва. У житті представник Центрального офісу пласту Тетяна Асадова. Насправді в Одеській області пласт представлений дуже слабо. І дуже приємно, що саме сьогодні в місті Южному відбувається створення нового осередку пласту. На зустріч із майбутніми виховниками пластунка прибула при повному параді. Однострій, нашивки та рішучість створити у Южному осередок пластунів. А що це у мене? Це курінь, так? Курінь, приналежність до куреня. Тобто я належу до куреня, який називається дубова кора. Він був заснований у 1948 році в Гановері. Якщо діти приходять в пласт для того, щоб чомусь навчитись, отримати якісь навички, то дорослі тут змінюються самі і самовиховуються в процесі гри. Для Южного пластунський рух не є новим, запевняє Олеся Чайківська. Раніше при школі вже був осередок у вигляді театрального гуртка «Мандрівні дяки». Я сама дуже дотична до пласту. Був такий час, коли я цим займалася надзвичайно так серйозно. Ми з дітьми їздили в табори не тільки всеукраїнського рівня, але також само проводили свої табори, їздили на різні змагання пластові, це були змагання театральні. Відродження скаутського руху у Южному – це створення альтернативних видів зайнятості для дітей та дорослих, вважають активісти. Це з великим таким довгою історією. Це будуть виїзні якісь поїздки, це будуть змагання, можливо, це будуть якісь навчальні курси, можливо, якісь заходи. Тобто це буде комплекс заходів, в тому числі якісь тренінги і так далі. Стати пластуном може кожен бажаючий южнець. Як це зробити, розкажуть у НВК М'ячеслава Чорновола. Наразі триває набір дорослих активістів, які хочуть стати виховниками. А вже з грудня буде відкрито набір для дітей. День працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначили в Южному. Святковий захід відбувся в малій залі Палацу культури «Дружба» 8 листопада. В місті працює 5 закладів культури та 2, які також відносять до творчих установ, хоча офіційно вони у складі відділу освіти. Професіонали своєї справи були відзначені нагородами від Одеської облради та від виконкому Южненської міськради. Робота як свято. Так можна подумати про трудові будні працівників культури. Люди творчі навіть у своє професійне свято працюють. Цей день свої виступи дарують колегам по цеху. Малій залі ПК всі свої. Ці люди вже давно як одна сім'я. Їх нерозривною ниткою пов'язала між собою робота. Жодний захід в місті не обходиться без творчого тандему працівників 7 культурних закладів міста. В їх числі – Южненський міський музей. Так співпало, що напередодні професійного свята заклад змінив локацію. Директор музею Тетяна Ярошенко вбачає у цьому символізм. В переддень свята працівника культури ми перший робочий день розпочали в новому приміщенні. Вчора і позавчора ми активно перевозили всі речі із музею. Це була ціла епопея. Це було дуже складно, оскільки в нас понад як 5 тисяч примірників всіляких експонатів. Зазвичай люди, коли входять в нове приміщення, вони нібито запускають кота. Є такий якийсь символ. Я не знаю, чим він пояснюється, але є такий прикмета, можливо. Да? От, ну, ми для жарту взяли свою лисицю, це експонат. Лисиця – це фауна нашого краю. І у нас є такий висушений, засушений морський кіт. Воно таке на вигляд ніби на кота і не схоже, але назва його – морський кіт. Ну от із цими експонатами ми переступили поріг нового приміщення. 7 культурних закладів міста на сцені уособлюють собою вже легендарні для міста постаті. Серед досвідчених та тих, що багато років керують закладами, є новачки. Валентина Василець обійняла посаду директора міської галереї нещодавно. Як я тільки народилась, я мечтала о сцені. Так, я попала на сцену, немножко поработала, так життя
дома, я сама себе я придумала и поменяла кое-что, может быть, не так, как я хотела, поэтому волей судьбы оказалась в галерее. Это для меня было очень новое, в этом плане я развивалась. Я никогда сама не писала, ребенок писал, мой брат писал, то есть я хоть как-то была связана, но сама никогда. И тут для меня было новое, мне, конечно, пришлось и до сих пор учиться. Своє професійне свято творчі працівники пригадують, яким вітром опинилися в культурній сфері. Серед присутніх на вечорі немало тих, хто з перших днів роботи закладу. Такі собі аборигени – музикниги, історії, сцени. Це слова із вірша. Рядки декламувала Надія Конопатська, начальник відділу культури міста. Мне, наверное, радостно, что люди, которые думают, ну, смотрят на мою работу со стороны, им кажется, что это праздник. А на самом деле это такая творческая, может быть, где-то рутина. Но, наверное, мне повезло, потому что все-таки моя работа связана с приятными эмоциями. Мне повезло с теми людьми, которые идут рядом со мной. Для меня они вообще какие-то люди-небожители, потому что они настолько глубоко знают историю культуры, они настолько знают инструмент, они настолько чувствуют детей, потому что у детей это, они получают образование в школе, они приходят после того, как они уже отработали, их надо переключить, чтобы они могли воспринимать то, о чем им говорит педагог. То есть это очень сложный такой период. И кроме этого, мы сегодня говорим о том, говорили сегодня в основном о наших учреждениях. А на самом деле есть еще масса людей, которые помогают нам. Это и общественные организации, это художники, это поэты, это композиторы, это фотохудожники. Потому что без них бы, наверное, мы бы, ну, были менее малочисленны, и, наверное, у нас не было бы такого большого спектра, который мы охватываем. Як кажуть, працівники культури, творчість, якщо й увійшла до душі, звідти вже не вийде до останніх днів. Через пісню свою дань присутні віддали й тим діячам культури, колегам, яких поряд вже немає. Вспоминая о прожитих днях, я ушедших хочу поклониться, пусть слышат нас на небесах, чтобы вместе за всех помолиться. Галасливі та креативні учні ЗОШ номер 1 завітали на студію телебачення «МИГ». Третьокласники прийшли ознайомитись з тим, як створюються телепередачі. Наші журналісти провели екскурсію студію та влаштували фаховий майстер-клас на знімальному майданчику. Як це було, розкажемо в наступному сюжеті. Южненське телебачення знову відкриває свої двері для маленьких гостей. Учні 3-го Б-класу ЗОШ номер 1 завітали до студії побачити зсередини, як працюють телевізійники, хто такі монтажери і оператори, та чим займаються журналісти та працівники відділу прямих ефірів. Відповіді на ці питання давали самі ж фахівці під час екскурсії підприємством. Якою метою діти приходили сьогодні на цілу студію? З метою ознайомитися, як працює наша Южненська студія. З тим, щоб в майбутньому, можливо, хтось з них захоче і обере цю цікаву професію. Найбільшу цікавість дітвори викликав знімальний павільйон. Школярі з радістю впізнали знайомі локації телепередач Южненського телебачення та навіть спробували свої сили в ролі ведучих інформаційної програми. Перспектив і збільшення вартості в южненські квартири почалися подавати тепло. Соціальні працівники почали професійне свято. Це спочатку страшно, а потім не дуже. І я почувствовала себе настоящим журналістом. Школярі також спробували попрацювати зі спецтехнікою під час інтерв'ю. Какой у тебя был сегодня самый любимый урок? У меня был урок самый любимый – математик. А почему? Потому что сегодня было контрольное. Для меня, как интервью брать, это не совсем сложно. А если вот так вот работать каждый день, то, думаю, сложно. По завершенню прогулянки студією дітлахи, натхненні творчим процесом, пообіцяли в майбутньому обрати професію, пов'язану з телебаченням. Це була остання інформація цього випуску. Дякую, що були з нами і бажаю усім глядачам вдалих вихідних.